Вітаю! В ефірі денний випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». У студії працює Тетяна Філіпова. До вашої уваги підбірка актуальних подій з життя нашого регіону. У центрі Миколаєва нетвереза жінка викинула з Інгульського моста у річку власну дитину. Подія сталася вчора близько 21 години. Кричати по допомогу почала сама ж винуватиця події. Екіпаж патрульних прибув за лічені хвилини. Разом з рятувальниками вони витягли немовля з крижаної води. Горе-матір поліцейські затримали та доставили до відділку. Зараз хлопчик перебуває у лікарні. Медики борються за його життя та надають усю необхідну допомогу. За інформацією поліції, мати і раніше неодноразово висловлювала наміри вбити свою дитину. А посварившись напередодні з чоловіком та будучи у нетверезому стані, вона здійснила свої наміри. Наразі жінка затримана. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Поліція кваліфікувала дії жінки як замах на вбивство малолітнього. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення. Більше інформації про цю подію ви можете дізнатись із наших наступних випусків. Продовжимо програму. До подій на сході України. Там минулої доби ворог продовжував зірвати домовленості щодо повного припинення огню, здійснивши 47 обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів та гранатометів різних типів бойовики неодноразово обстрілювали захисників Авдіївки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших опорних пунктах у Водяному. Також агресор застосував гранатомети в районі шахти Бутівка та Кам'янки, великокаліберні кулемети по оборонцях Павлополя, Пісків та Верхньоторецького. На Приморському напрямку ворог постійно провокує наших захисників, розповідають українські військовослужбовці. Коли ми мовчимо, вони починають нас насипати. Якщо тишина, пісні там поють, там кричать укропи, дайте сало, там таке, це все, зарплата у ребят. Працюють в темне время суток, ну, якщо бачать передвіження, днем можуть. Зазначають, якщо в день обстрілів небагато, то вночі бойовики влаштовують справжнє пекло для наших бійців, застосовуючи повний арсенал своєї зброї. Працюють РПГ-7, ну, з накрученими мінами 82-ми. БМП двойки працюють. Утес, ПКМ. А от з вечора от починається карусель. Вчора буквально практично всю ніч. С вечера где-то с часов 7 как начали, и тут просто можно сказать на пост чуть ли не ползком приходилось идти. Та не дивлячись на обстріли та ситуацію загалом, наші бійці впевнені у перемозі та запевняють, що все буде добре. Все буде хорошо, я вернусь домой, победа буде за нами. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв може стати першим містом в Україні, де з'явиться план сталої міської мобільності. Цей документ сприятиме оптимізації пасажирських перевезень в місті. Розроблятиме його німецька компанія, яка виграла відповідний конкурс. Потреба в підрахунку пасажиропотоку та оптимізації маршрутів, що пролягають містом, існує вже не перший рік. Аби вирішити це питання, Агенція розвитку Миколаєва оголосила конкурс на транспортну модель. Його виграла компанія А+С Україна. Ця фірма вже працювала в нашій столиці, де її спеціалісти розробили два автобусних маршрути. Проект в Николаеве для нас очень важен, так как это новый тип документа, план устойчивой городской мобильности, новый для Украины. Для Европы это типичный документ, который есть у любого европейского города. И нам важно разработать этот документ настолько хорошо, чтобы не только Николаев получил преимущество, которое дает план устойчивой городской мобильности, но и все другие города Украины. Під час роботи в Києві ця компанія провела соціологічне опитування у великих містах України. Респонденти оцінювали роботу транспорту, якість послуг та доступність за 5-бальною шкалою. За такими критеріями, як робота транспортної системи, наше місто посідає 17-те місце, а за доступністю – останнє, 22-ге. Основная предпосылка к этого проекта, созданию этого проекта – это неудовлетворенность жителей Николаева транспортной системой и вообще тем, как люди передвигаются по городу. На слайде вы можете видеть результаты данных социологического исследования. Перед презентацією координатори проекту спробували зібрати попередні дані і на собі випробувати поїздку миколаївським транспортом.
Мы изучаем то, что город, какие документы город имеет сейчас в плане развития транспорта и, конечно же, личные ощущения от общественного транспорта. Мы с коллегами поездили на общественном транспорте в Николаеве. Ну, в принципе, любой николаевец, я думаю, сможет понять, какие ощущения мы от этого получили. Сам общественный транспорт сложно назвать, как скажем, мягко оптимальным. Есть явно потенциал для изменений как и в подвижном составе, так и в самих маршрутах. На презентацію майбутнього плану сталої міської мобільності запросили депутатів, активістів та небайдужих до міських проблем миколаївців. Кожен прийшов зі своїми сподіваннями. Нас дуже цікавить, як взагалі в дальнейшем буде розвиватися вся транспортна система нашого міста. І багато питань по безпечності саме маломобільних груп населення, так як ці питання вже багато років не вирішувалися. Тобто мені цікаво, взагалі будуть ли учтені зараз, просмотрев цю презентацію, ознайомитися взагалі, що учли із наших рекомендацій, а що ні. Подібні зустрічі координатори проєкту планують організовувати щомісяця, щоб громадськість бачила всі етапи роботи над планом сталої міської мобільності. Готовий документ обіцяють представити до кінця 2018 року. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Всесвітнього дня театру у Миколаївській універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася творча зустріч із представниками аматорських театрів міста. Щоб презентувати свою студію, юні акторки Софія, Катерина та Єлизавета підготували серію етюдів. Дівчата кажуть, театр для них не просто розвага. Це не хобі, це, мабуть, як факультатив к цілі життя в майбутньому. Вот. Ну, для мене це стало спонтанним, але тепер я знаю, чого я іменно хочу від життя, і це театр. Для мне это приносит счастье и удовольствие. И это как школа жизни, потому что даже если ты не станешь актером, ты можешь научиться делать все, снимать видео, играть, разговаривать на публике, всему учишься. За успіхами своїх учениць слідкує керівник театру студії «Острів» Анатолій Нікіфоров. За своє життя йому доводилось працювати як з професійними артистами, так і з аматорами. Чоловік впевнений, регулярні тренування та бажання вразити глядача робить із будь-кого справжнього актора. Тренуємося на зрителі. Спочатку ми тренуємося самі, без нікого. Ми вчимося робити упражнення, робити етюди і робимо якісь свої такі наработки. А потом уже нам нужен зритель. И когда мы со зрителем встречаемся, мы начинаем становиться настоящими артистами. Вот. Вот сегодня для нас это, так сказать, такая тренировка. Свої творчі досягнення на заході представили члени 5 аматорських театрів міста та області. Учасники розігрували етюди, показували відео з репетицій та розповідали про акторські будні. Ми саме вирішили, що, можливо, аматорським театрам ми недостатньо приділяємо уваги, а вони на сьогодні дуже широко користуються популярністю серед наших жителів міста. Впевнені, що миколаївці дуже люблять театр, адже без театру наше життя не було б таке цікаве, бо театр – це наше дзеркало. Ми теж актори кожного дня, як казав Шекспір. На заході були не лише представники молодіжних та дитячих колективів. Так Володимир Смірнов презентував театр «Втик», який об'єднав батьків юних акторів. У мене люди – це сільські, а ми розуміємо, що село – це городи, це якась худоба, це якісь. Але мої люди знаходять час, знаходять на репетиції, на поїздки, відпрошуються. Навіть я знаю, що у мене зараз актори, які підбирають роботу, вони вже влаштовуючись на роботу, вони кажуть, я займаюся театром, якщо я буду їхати на гастролі, щоб ви знали, що я буду їхати на гастролі, бо у мене репетиції. Шукають роботу, щоб співпадала з заняттями у театрі студії «Втик». Святкування Дня театру для співробітників бібліотеки стало традицією, яку вони вже планують продовжити і наступного року. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив огляд найбільш цікавих та значущих сьогоднішніх подій. Побачимося о 17:00. Гарного вам робочого дня.